Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Як зміняться пенсії у 2024 році? Кому їх підвищать вже у січні? А ще про процедуру ідентифікації внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні поговоримо з заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Леся Неклеса в гостях у студії. Пані Лесю, рада вас вітати. Добрий вечір. Вітаю всіх. Тож пропоную розпочати нашу розмову з приємного. Відомо, що мінімальну пенсію і прожитковий мінімум у 2024 році підвищено. Якими вони є станом на тепер і як у зв'язку з цим зміняться пенсії? Дійсно, відповідно до закону України про державний бюджет України на 2024 рік прийнято підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. З 1 січня він складає 2361 гривню, а також підвищився показник мінімальної заробітної плати. З 1 січня 2024 року мінімальна заробітна плата складає 7100, а з 1 квітня 2024 року буде складати 8000 гривень. Відповідно, так як збільшився прожитковий мінімум для непрацездатних осіб і відбулося збільшення мінімальної заробітної плати, з 1 січня 2024 року проведено підвищення пенсій особам, які є непрацюючими і досягли 65-річного віку, але за умови стажу у жінок 30 років, у чоловіків 35 років, їм автоматично підвищено розмір пенсії до 40% від мінімальної заробітної плати. Тобто до 2840 чоловік мали таке підвищення. Це орієнтовно 12% всього контингенту отримувачів пенсії Дніпропетровської області. І от для більш чіткого розуміння, наскільки все ж зросте мінімальна, а наскільки максимальна пенсія? Хочу проінформувати, що відповідно до статті 9 прикінцевих положень закону України про державний бюджет України перерахунок пенсій відповідно до збільшення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, а також для перерахунку пенсії максимальної пенсії і взагалі всіх пенсійних виплат та доплат до пенсії буде проведено з 1 березня 2024 року разом з індексацією пенсій. Але ті особи, які звертаються вперше за призначенням пенсії з 1 січня 2024 року, у них застосовується прожитковий мінімум для обчислення пенсії 2361 гривна. Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб – це є мінімальна пенсія. Тому всі показники прожиткового мінімуму будуть застосовуватися при зверненнях після 1 січня 2024 року. Але треба обов'язково звернутися, так? Просто в кого так є право на первинне призначення пенсії? Звісно, основний розмір пенсії буде рахуватися від заробітної плати та стажу, який особа здобула, а також всі доплати за понаднормативний стаж буде розраховуватися з розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб 2361 гривні. А також максимальний розмір пенсійних виплат, якщо особи звертаються за призначенням пенсії після 1 січня 2024 року, теж буде складати це 10 прожиткових мінімумів – 23 610 гривень. Але ті пенсійні виплати, які були нараховані, перераховані до 1 січня 2024 року, вони залишаються на рівні мінімальна пенсія 2093 гривні, а максимальна пенсія 20 930 гривень. Але з березня місяця, як я вже говорила, разом з індексацією, да, буде проведено відповідне підвищення. До речі, от скільки відсотків мешканців Дніпропетровщини станом на тепер отримують мінімальну пенсію, а скільки відсотків максимальну? Мінімальну пенсію отримує 3%. Невеликий показник. Невеликий показник. І 1% отримує максимальну пенсію Дніпропетровщини. А в середньому 31% отримує пенсію в розмірі від 5 тисяч до 10 тисяч. А взагалі середній розмір пенсійної виплати з урахуванням всіх надбавок, підвищень, доплат складає 5 тисяч 800 гривень по Дніпропетровській області.
Тобто найбільша кількість пенсіонерів у нас отримують пенсії ось 5800. Від 5? Да, від ні. Це від 5 до 10. Це середній розмір 5800. Так. А 31%, да, це найбільший відсоток, який отримує пенсію до від 5 до 10 тисяч. Зрозуміло. На сайті Пенсійного фонду України і також йдеться про підвищення грошових виплат особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Про кого саме йдеться і от власне кому і наскільки підвищать пенсію у зв'язку з цим? Да, дійсно, постановою уряду 20 січня 2023 року номер 79 прийнято підвищення пенсій та грошових виплат особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. До зазначених осіб відноситься та категорія, які мають звання Герої України з врученням ордена «Золота зірка». Розрахунок виплат цієї категорії проводиться від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто цієї категорії передбачено виплата 3 мінімальних заробітної плати, тобто сума 21 тисяча 300 гривень. Також орденом, ті, хто нагороджені орденом Богдана Хмельницького 3 ступенів, їм теж передбачені підвищення у розмірі 2 мінімальних заробітних плат, тобто 14 200 гривень. Це з 1 січня. Ті особи, які нагороджені орденом за мужність 3 ступенів, теж передбачена виплата у розмірі однієї мінімальної заробітної плати 7100, але теж 3 ступенів зазначаю, тому що коли у особи є тільки там перша ступінь або друга ступінь, треба, щоб всі 3 ступені були. Також ті особи, які нагороджені громадяни орденом княгині Ольги 3 ступенів, теж мають на виплату у розмірі 7100 гривень. І на виплату мають особи, які є непрацездатними членами сім'ї загиблих героїв України, ті, які нагороджені певними відзнаками теж 3 ступенів, і їм виплата визначена в розмірі теж 7100 гривень, в розмірі мінімальної заробітної плати. І це вже з 1 січня? З 1 січня, да. Перераховано автоматично. Хто має право, вони мають право звернутися до Пенсійного фонду, подати відповідні документи, подати заяву. І незалежно має статус пенсіонера ця особа чи не пенсіонера, вона звертається до органів Пенсійного фонду, до будь-якого сервісного центру і подає зазначені документи, і призначається надбавка за особливі заслуги перед батьківщиною. Кількість донорів в Україні у зв'язку з воєнним станом постійно зростає, люди здають кров і тим самим рятують наших захисників. От чи передбачені якісь доплати до пенсії саме почесним донорам і чи, якщо так, то чи зростуть вони у 2024 році? Звісно, передбачені доплати донорам почесним, вони зростуть і теж обраховуються з певного прожиткового мінімуму для визначених осіб. Цей розмір розраховується з прожиткового мінімуму 2920 гривень. І доплата складає 10% від прожиткового мінімуму. Тобто з 1 січня донори мають право на надбавку 292 гривні. До 1 січня минулому році ця надбавка складала 258 гривень 90 копійок. У нас кількість отримувачів зазначеної надбавки складає близько 5 тисяч. Це по області? По області, так. Да. Це з 885 тисяч отримувачів в цілому пенсійних виплат по області, по Дніпропетровській. Да. А 5 тисяч осіб мають таку надбавку. Це піввідсотки від контингенту. Індексація пенсійних виплат має відбутися у березні, втім є певні ризики, зокрема про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині новини» наприкінці року. От з чим пов'язані ці ризики і яка ймовірність, що запланована щорічна індексація може не відбутися?
З приводу індексації хочу зауважити, що проведення індексації визначено статтею 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І, звісно, урядом щороку приймається відповідна постанова, якою затверджується порядок проведення індексації. Визначається коефіцієнт, визначаються розміри проведення індексації. Тобто в минулому році, коли була прийнята постанова, то визначені були певні обмеження. І тому ми сподіваємося, що в законі прописана ця стаття і буде прийнято певну постанову урядом, і індексація разом з перерахунками пенсій у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму буде проведена. Тому жодних сумнівів не викликає якби не проведення цієї індексації. До речі, з моменту воєнного стану пенсійний фонд своєчасно фінансує всі виплати, жодних затримок з виплати пенсій, субсидій, пільг, страхових виплат, лікарняних листів не було, оплати лікарняних листів. Тому поки що не варто хвилюватися громадянам і вірити. Українці можуть бути спокійними. Да, вірити в те, що всі виплати будуть виплачені своєчасно. Ну, це гарна новина, але є ще й не дуже втішно. Я про стаж, який в Україні щороку зростає. Яким він має бути для людей, які збираються йти на пенсію у 2024 році, і доколи він зростатиме? До речі, з цього приводу дійсно, відповідно до 26 статті Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, визначено вимоги щодо необхідного мінімального страхового стажу для звернення за призначенням пенсії. Всього необхідно стажу 35 років буде у 2028 році. Але в 2024 році мінімальний стаж для призначення пенсії у людини повинен складати 31 рік. І умовою є досягнення пенсійного віку 60 років. Угу. Якщо у особи, яка звернулася, досягла пенсійного віку 60 років, звертається до органів пенсійного фонду і в неї недостатньо стажу, а має стажу лише 21 до 30, з 21 до 31 року. Ну, з 21 до 30 це ще багато. Якщо в неї є стільки стажу, то вона має право за зверненням на призначення пенсії лише у 63 роки. А якщо у особи немає і 21, і 31 року стажу, то вона має право на призначення пенсії, для звернення за призначенням пенсії, у 65 років. Але теж раніше величина, пенсію ніхто не отримує. Раніше пенсію не отримує. Якщо взагалі у особи немає стажу і не буде стажу, ну, от, наприклад, 16-21 років, зараз умова для звернення за пенсію 65 років. Угу. Тобто, мінімум 16 років має бути стажу в цьому році, так, для звернення за призначенням пенсії у 65 років. Да. А взагалі ми орієнтуємося на мінімальний стаж, який щороку у нас зростає, на рік збільшується, так до 28-го року буде збільшуватися. Тобто необхідно мінімального стажу особам для призначення пенсії в 2024 році мати 31 рік. В 2025 році 32 роки, в 2026-му 33, ну і так до 2028 року. Але теж хочу звернути увагу громадян, що в законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що за наявності стажу 40 років особа може звернутися за призначенням пенсії незалежно від віку. Але норма цієї статті буде діяти з 1 січня 2028 року. Ну, дивіться, незалежно від віку, так, припустімо, людина закінчує університет в 21, їй треба пропрацювати 40 років, тобто в 61 рік вона піде на пенсію, раніше не виходить. В 60 вона піде на пенсію, так як в неї буде 35 років.
необхідного стажу, мінімального, яке визначено в законодавстві. Ага, зрозуміло. Мінімальний стаж визначено однаково, як для жінок, так і для чоловік 35 років. Якщо раніше були певні критерії для жінок, необхідно було 30 років стажу мати мінімального, а для чоловіків 35. Так, а то зараз зрівняли. То зараз вже вирівняли, да, 31 рік для всіх мінімального стажу, ну і поступово з 2025 року для усіх осіб, жінок і чоловіків, необхідно мати буде мінімального стажу 35 років. До речі, зауважу, що вимоги щодо стажу до 2011 року, до жовтня місяця, були для жінок 20 років, для чоловіків 25. Але зараз ми бачимо, що стаж збільшується, і тому це основна умова щодо права за призначенням пенсії. І на пенсію йдуть чоловіки і жінки всі зараз у 60 років. Да. Да, вже людей ще цікавить питання, от чи рахується до стажу роки навчання в університеті, декретна відпустка, можливо, ще якісь тонкощі, нюанси, на які б ви хотіли акцентувати увагу? Ну, по-перше, страховий стаж, таке поняття визначено в законі України 1058 2023 року про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про яке я сьогодні дуже багато разів посилаюся. І з 1 січня 2004 року введено таке поняття, як страховий стаж. Угу. Страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який щомісячно сплачено страхові внески в розмірі не меншому, ніж мінімальний страховий внесок. Мінімальний страховий внесок у нас розраховується як добуток від мінімальної заробітної плати на 22% єдиного соціального внеску. Тобто з 1 січня 2024 року мінімальний страховий внесок складає 1562 гривні. За умови лише сплати мінімальної заробітної плати виплаті особи та сплати мінімального внеску особі буде зараховано повний місяць стажу. Період трудової діяльності особи до 1 січня 2024 року визначається за даними трудової книжки. Також період навчання визначається тільки до 1 січня 2004 року, зараховується до трудового стажу, ну зараз він весь рахується як страховий стаж. Трудовий прирівняний до страхового з 2004 року. І тому навчання до 1 січня 2004 року зараховується як трудовий страховий стаж. Після 2004 року не зараховується, тому що відсутня сплата страхових внесків. Вже з'явилося загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і сплата внесків відсутня. З приводу мамочок, які знаходяться, осіб, які знаходяться у декретній відпустці, їм зараховується стаж, період догляду до виповнення трирічного віку їх дитинки. Тому а якщо жінка от продовжує декретну відпустку, бувають такі ситуації офіційно? Тільки до 3 років, тому що там вона продовжує, але сплати страхових внесків не відбувається. Якщо до 6 років є можливість продовжити таку відпустку. Розібралися із цим, а от яким чином людина може проконтролювати свій стаж? По-перше, хотіла зауважити з приводу того, що органи Пенсійного фонду, Пенсійний фонд України популяризує свої сервіси і постійно працює над оновленням сервісів веб-порталу Пенсійного фонду України. До речі, всім громадянам радимо зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України. І там є дуже багато можливостей щодо отримання певних послуг і щодо контролю свого стажу. Є і мобільний додаток, є і веб-портал, на який можна зайти за допомогою кваліфікованого електронного підпису, за допомогою OGOV-ID або за допомогою Дія-підпис. Тобто особа авторизується в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду, і там дуже багато вкладок, які може переглянути особа, в тому числі і сплата страхових внесків. І є така вкладка, як «Мій страховий стаж», і вже особа відкриває і бачить всю свою трудову діяльність. Також особа може побачити там і оцифровану трудову книжку, якщо за неї подані відомості, тому що прийнято закон України про оцифрування трудової діяльності. І зараз органи Пенсійного фонду
активно проводять відповідну роботу по оцифруванню певних періодів трудової діяльності там кожної особи, яка подала відповідні відомості, тобто скановані копії трудової книжки, або особисто, або роботодавець за неї подав через особистий кабінет страхувальника. Ці відомості потрапляють, ми здійснюємо оцифрування, і, звісно, теж воно дораховується до страхового стажу, який особа може отримати, ну, побачити в своєму особистому кабінеті. Також в особистому кабінеті наявна інформація реєстру застрахованих осіб, де визначається офіційно нарахована заробітна плата кожної особи. І скільки днів стажу враховано за кожен місяць, і яка була заробітна плата, мінімальна, чи вища мінімальна, чи максимальна. Тому що є у нас мінімальний страховий внесок, я говорила, є максимальний страховий внесок. Максимальний страховий внесок визначається від 15 мінімальних заробітних плат. На сьогодні це 106 тисяч 500 – це максимальна заробітна плата, і 23 тисячі, якщо точніше бути, орієнтовно, я зараз не скажу точно, це внесок, який сплачений. Тобто максимальна величина, яка оподатковується. 106 тисяч 500 гривень на сьогодні. І тому особа бачить, що за неї є офіційні відрахування, за неї є певні відомості в реєстрі застрахованих осіб, і вона спокійна, що в неї достатньо стажу. А також може подивитися той стаж, як я сказала, який був набутий до 1 січня 2004 року за даними оцифрованої трудової книжки. Пані Лесю, зараз багато розмов, обговорень, зокрема у соцмережах, про необхідність пройти ідентифікацію. Розкажіть, будь ласка, кого це стосується, які терміни і як взагалі відбувається ця процедура? По-перше, проведення ідентифікації взагалі визначено ще з 2004 року фізичної ідентифікації для всіх осіб. З якою метою? Для того, щоб підтвердити, що особа жива і дійсно вона отримує будь-які виплати. Проведення ідентифікації зараз визначено для осіб, підпадають під проведення ідентифікації, які визначені внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року. Тобто до моменту... До початку війни. Да, до початку війни. Чому? Тому що раніше вони проходили ідентифікацію кожні 3 місяці через Ощадбанк або фізично приходили до органів пенсійного фонду. З початком запровадження карантину фізичну ідентифікацію 3 роки не проводили для внутрішньопереміщених осіб. І з 1 липня по факту закінчення карантину поновили проведення ідентифікації для внутрішньопереміщених осіб. Вони можуть з'явитися до будь-якої установи Ощадбанку та пройти там фізичну ідентифікацію, або до будь-якого сервісного центру і теж пройти цю ідентифікацію. Для внутрішньопереміщених осіб постановою Кабінету міністрів України було продовжено термін проведення ідентифікації по 31 березня 2024 року. Тому звертаємо увагу цих осіб, що вони можуть таким чином пройти ідентифікацію. Але ще ідентифікацію проходять ті особи, які протягом року не знімали кошти з пенсійного рахунку банківського, банк подає нам певні списки, і ми призупиняємо виплату пенсії. Тобто, щоб пересвідчитися, чи жива людина чи ні. Або хто більше 6 місяців не отримував пенсію через поштове відділення, їм теж припинена ця виплата пенсії, і вони повинні поновити свою виплату пенсію. Виплату пенсію вони поновлюють наступним чином. Ну, перше, якщо є можливість, вони звертаються до органів пенсійного фонду будь-якого сервісного центру в Україні. Тому що сервісні центри пенсійного фонду України по Україні працюють за принципом екстериторіальності. Тобто будь-яку, де особі зручно звернутися. Це один з моментів. Другий момент – це особа, якщо знаходиться за кордоном, їй припинили виплату пенсії, якщо припинили виплату пенсії, вона теж звертається до консула з документами. Консул завіряє, що особа жива, підтверджує її особистість. Особа, та яка
отримала зазначені документи, вона разом з заявою до вільної форми насилає або через пошту, або через веб-портал до органів пенсійного фонду звернення щодо проведення її ідентифікації. А також ще один з нових сервісів, який запроваджено з грудня місяця, прийнято постанову правління пенсійного фонду 49.2, і нею визначено проведення відеоідентифікації особи. Тобто будь-яка особа може пройти відеоідентифікацію за допомогою дія-підпис. Це один з варіантів. І другий варіант – подати заявку у вільному доступі на проведення відеоідентифікації особи. І, звісно, відповідно до порядку, з нею зв'яжуться, визначать, яким зручним меседжером буде зручно з нею зв'язатися, розроблений певний перелік запитань, на які особа повинна бути відповісти. Звісно, це відеоідентифікація з відео буде застосована. Певні регіони в Україні визначені на проведення цієї ідентифікації. І тому, да. Багато варіантів. Головне – встигнути її пройти до 31 березня, як ви сказали. Це для внутрішньопереміщених осіб. Для решти немає термінів. Пані Лесю, дякую вам за цю інформацію, за вичерпні відповіді, але хочу ще вам запропонувати бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Спробуємо? Спробуємо. Тоді починаємо. Що є найголовнішим у вашій професії, яким має бути соціальний працівник? Найголовнішим, я вважаю, це ввічливість, професіоналізм. І працівник соціальний або працівник пенсійного фонду повинен бути, як то говорять, універсальним солдатом, універсальним працівником. По-перше, ця професія дуже така відповідальна. Спеціаліст повинен бути як психологом, тому що різна категорія громадян звертається до органів пенсійного фонду і з різних питань. І тому особа повинна бути небайдужим. Ми намагаємося орієнтувати наших працівників на те, щоб вони відносилися до всіх відвідувачів так, як до своїх близьких і рідних осіб, якщо вони звернулися, і щоб вони максимально надали допомогу у тих чи інших питаннях, а також надали певні роз'яснення. Яким людям не місце, на вашу думку, у соціальній сфері? Я вважаю байдужим, зухвалим, які не мають посмішки на обличчі, да, тому що будь-якій особі, яка звертається на прийом, їй приємно, коли їм посміхнуться, да, посміхнуться і скажуть «доброго дня». Слухаю вас, які у вас питання, порадять, вислухають. Тому що переважно не тільки по своїм питанням люди звертаються, а хочуть розповісти ще якісь особисті моменти. Багато таких випадків є. Пані Лесю, ким ви мріяли стати у дитинстві? Питання цікаве. Ви знаєте, коли я була у дитячому садочку, мені хотілося бути вихователем. Коли я навчалася у школі, мені хотілося бути вчителем. А коли вже закінчила школу, чомусь мені хотілося працювати, мабуть, у правоохоронних органах. Угу. І знову ж таки, робота з людьми, робота з дітьми, да. Спілкування і все ближче до соціальної сфери. Однозначно, так. Да. А от якби ви була нагода змінити, точніше, не так, не змінити, обрати нову спеціальність, і ще одну, яку б обрали і чому? Мабуть, юридично обрала. Чому? Тому що в повсякденній роботі дуже великий обсяг опановую законодавчих, нормативних актів. Тобто ми без них, в принципі, ми керуємося ними щодня. І для того, щоб підтвердити свою професійність, юридична спеціальність мені б не заважала. Ви вірите в те, що мрії здійснюються? Однозначно, мрії здійснюються, я вірю в це. Що зробити особисто, коли настане наша перемога? Я думаю, що, по-перше, віддам шану нашим всім загиблим захисникам. Ну і зараз у нас кожного дня проходить хвилина мовчання в сервісних центрах о 9-й годині. Віддамо шану тим, хто стояв за перемогу, за спокій наш. І, звісно, мабуть, від душі сентиментальність свою проявлю, а також зберу рідних, близьких для того, щоб святкувати цю перемогу. Дякую вам за цю розмову. Будемо сподіватися, що мрії українців у цьому році обов'язково здійсняться. Віримо в це однозначно.
Я нагадаю, заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України у Дніпропетровській області Леся Неклеса була сьогодні в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі.